Доброго вечора, шановні українці! Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 26 березня 2022 року. З 10 погоджених гуманітарних коридорів спрацювали всі 10. Всього евакуйовано 5208 людей. Донецька область. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя на власному автотранспорті дісталися сьогодні 331 людина. Сьогодні нам нарешті вдалося довести до міста Запоріжжя маріупольців, яких вчора евакуювали з Бердянська. Всі 4 тисячі людей зараз вже в безпеці. Всього в колоні з Бердянська було 48 автобусів, які надали міста Запоріжжя, Дніпро, Кропивницький. До колони по маршруту доєдналися 5 автобусів з мешканцями населених пунктів Бердянського району Запорізької області. Хочу подякувати усім, хто зараз гуртується, щоб допомогти витягти наших рідних людей з Маріуполя. Окремо хочу подякувати голові Донецької обласної військової адміністрації Павлу Кириленку, який докладає неймовірних зусиль, щоб допомогти врятувати кожного маріупольця. Також машинами швидкої допомоги доставили до лікарні у Запоріжжі 2 важко поранених діток і 1 грудничка з пневмонією. Уся необхідна допомога малечі з Маріуполя вже надається. Через блокування автобусів на блокпості у Васильівці не могли проїхати маріупольці на приватному транспорті сьогодні. Я щиро сподіваюся, що завтра вранці вони зможуть дістатися Запоріжжя. Нагадую, що безоплатно дозаправити автівки маріупольці можуть у Бердянську за адресою вулиця Мелітопольське шосе 87Б. Також нагадую, що для отримання необхідної допомоги та прихистку у місті Бердянськ маріупольцям необхідно звертатись до гуманітарних штабів. Контакти гуманітарних штабів надаю 3-62-76, 3-52-52. 097-551-59-17 і 050-439-75-29. Ми на завтра будемо домовлятися про відкриття гуманітарного коридору на вказаному маршруті Запоріжжя-Маріуполь. Київська область. З села Плесецьке до міста Фастів, а також сіл Северинівка, Червона Слобода, Рожев та Ситняки до міста Біла Церква було евакуйовано 289 людей. Нарешті вдалося повторно дістатись і до міста Бородянка, звідки сьогодні евакуювали до міста Біла Церква 62 людини. Луганська область. З міст Рубіжне, Лисичанськ, Северодонецьк, Попасна, Гірське та селище Нижнє сьогодні евакуювали 526 людей. Під час евакуації в зазначені міста було передано 80 тонн гуманітарної допомоги – консерви, крупи, мука, м'ясо. Ми продовжимо формувати маршрути. Про результати планів я повідомлю завтра вранці. Також хочу зробити одне повідомлення. Щойно закінчилось засідання Кабінету міністрів України, і ми прийняли постанову, за яку я дуже дякую нашим волонтерам, які сигналізували про те, що не вистачає їм для того, аби такі необхідні товари, як каски, бронежилети, це все, що захищає життя наших військових, потрапляли до них якнайшвидше. І результатом нашої співпраці стала постанова, за якою каски та бронежилети, прирівняні до гуманітарної допомоги, не потребують ніяких дозволів, листів і всього решта. Жодної бюрократії, лише декларативний принцип. На митному переході заповнюємо декларацію і веземо каски і бронежилети. Також ми прийняли у цій постанові перелік товарів гуманітарної допомоги, до яких застосовується окремий порядок пропуску через митний кордон України. А саме, це такі товари: пластини для бронежилетів, переносні радіостанції нецивільного призначення, безпілотні літальні апарати, квадрокоптери нецивільного призначення, біноклі, монокуляри та інші оптичні труби, магніфери, збільшувачі нецивільного призначення, коліматорні приціли, приціли нецивільного призначення, тепловізори та прилади нічного бачення. Від сьогодні потребують для ввезення лише гарантійний лист кінцевого користувача.
всю бюрократію зняли, зробили все можливе, щоб наші волонтери, наші рідні люди, які дуже вмотивовані, щоб допомагати військовим, зробили це дуже швидко і, головне, вчасно. Ще раз дякую усім за співпрацю. Гуртуємося, єднаємося. Все буде Україна. Гарного вечора і до завтра.